те, що біля будинку з'являється калюжа, мешканці багатоповерхівки номер 11 мікрорайону Молодіжний помітили ще минулої суботи. Одразу ж повідомили у контакт-центр та комунальникам. Але аварійну бригаду довелося чекати кілька днів. Субота це була, ніхто так і не приїхав. У воскресенье не приїхали, в понеділок дзвоним. Ми знаємо, ви на контролі, але ви на ряді не стоїте. За кілька днів з маленькою калюжа перетворилася на невеличке озеро глибиною у 3 метри. Звісно, таке стрімке підтоплення будинку не залишилося непоміченим. Іде підтопляємость, вже пішла, от ґрунт іде, вже ґрунт на 3 метрах залягає, труба ця 500-ка, вона 74-го року, десь по словам жильців дому, які давно живуть тут, вона вже по сроку давності, видно, і прийшла в негодність. І це йде вдоль всього дому, і далі мікрорайони далі снабжаються питьовою водою. Аварійна бригада доїхала до місця пориву лише вчора, 11 жовтня. Проте роботи тривали недовго. Тільки-но екскаватор почав працювати, як стався зсув ґрунту, і техніка потонула. Повз проїжджали рятувальники. Вони і витягнули екскаватор з ями. Мы столкнулись с интересной информацией по этому дому. Во-первых, незаконные постройки, это пристройки самого балкона, и рядом с балконом произведено, грубо говоря, рытье погреба. Вот. По идее, на сегодняшний день это незаконные вещи. Я столкнулся, когда провалился экскаватор, это получается, он провалился в погреб. Вот. Теперь я сам понимаю, землеройная техника наша, которая сейчас у нас есть, она просто не достала до трубы, необходимо. Более серьезное, чтобы достать до трубы. И второй этаж уже незаконные постройки. Как с этими людьми будем дальше производить работы и решать с ними проблемы, эти тоже вопрос. А ось власниця квартири каже, на усі прибудови документи є. І вони зовсім не заважають проводити ремонтні роботи. До речі, зіпсована труба діаметром 500 мм знаходиться на глибині 3 метри. Та забезпечує питною водою увесь мікрорайон Молодіжний. Та за словами Ігоря Лапчинського, ця аварія зовсім незначна. І до кінця тижня її ліквідують. Питання у відсутності техніки. Людям чекати, ну, якщо все, дай Бог, нормально, значить, кінцю тижня. К концу этой недели? Да. Я еще не готов. Во-первых, наши подрядчики, один экскаватор находится по аварии в городе Волноваха, второй экскаватор на Белецком. Там серьезные провалы по коллекторам, поэтому технику сорвали. Вот, вернется сюда в город и будем туда устранять. Тож мешканцям злощасного будинку залишається вірити, що комунальники дотримуються свого слова і все ж таки ліквідують цей порив.